Алена, вы прийшли перший раз в УЗВ записатися на курси клубу. Які ви вибрали і чому? Поділіться своїми враженнями. Я прийшла перший раз. Порадила мені моя колежанка Ядя. І вона узначальває клуб скандинавської ходьби. І я так само сама, ну, трошки займаюся цією ходьбою. Мені цей род діяльності дуже подобається. Так само я з'являюся членом клубу «Ковід», і мені потрібно ведати польську мову краще. А я ведаю, ну, на такому низькому рівні. Тому ви на польську мову записалися? Тому я записалася так, на польську мову. А куди ще записалися? І я ще, ну, як я вже є на пенсії, і я ще слабо ведаю такі сучасні технології. Ага. І хочу краще розбиратися у телефоні. І ось наразі поки тільки три таких напрямки. Бо більше не маю такої можливості присвятити свій час, бо маю маму вже 88 років, і вона так само потребує уважливого до себе відносин важливих. Ну, які надії складаються на учобу? Позитивні. Я думаю, що мені подобається. Вельми на мене уражила презентація Лариси. У її такі дивні голос, дикція така, що може захотіти.